Вітаю вас в ефірі новини середи 20 вересня у викладі журналістів ТТБ. На початку коротко про головне. 2 мільярди гривень цього року уряд перерахував регіонам на соціально-економічний розвиток. У Заліщиках відкрили реконструйовану центральну районну лікарню, яка за рівнем технологічного оснащення є однією з найсучасніших серед районних закладів охорони здоров'я Західного регіону. У Держфінінспекції Тернопільщини новий начальник Федір Бортняк. Чергове засідання Ради регіонів президент присвятив виборам та розвитку села. І якщо перша тема – збереження національних інтересів під час парламентських виборів та створення рівних умов для всіх політичних партій, то друга – проблеми селян в соціально-економічному плані. Віктор Янукович вимагає від уряду та місцевої влади розробляти нові програми щодо покращення життя в регіонах. Зокрема, це стосується інфраструктури, доріг та зайнятості сільського населення. Деталі у репортажі. Президент скликав представників уряду та регіональну владу, аби вкотре нагадати, Україна готується до виборчих перегонів. Віктор Янукович закликав чиновників не зловживати владним ресурсом у період агітації. Глава держави також зауважив, в Україні вже зареєстровано майже 500 іноземних спостерігачів. Тож майбутні вибори мають пройти не гірше, ніж минулі президентські. На першому місці, незважаючи на жорстку політичну конкуренцію, мають бути національні інтереси. Створення умов, рівних умов для всіх політичних партій. Останні президентські вибори, ви знаєте, були визнані і отримали позитивну оцінку світового співтовариства. Тому ці вибори повинні бути не гіршими. Я хотів би ще раз попередити всіх чиновників, всіх рівнів, втручання в виборчий процес є порушенням законодавства. І ми будемо перевіряти кожен такий факт. Чутливим моментом під час виборів Віктор Янукович назвав свободу слова. Президент застеріг, перешкоджання роботі журналістів буде каратися. Водночас, ще у вівторок у першому читанні парламент розглянув законопроект, згідно якого за наклеп можуть позбавити волі на термін до 5 років. Однак, за словами першого віце-прем'єра Хорошковського, подібний документ для України не на часі. Це моя особиста точка зору. Я вважаю, що на сьогоднішній день це точно передчасно, а можливо в такій формі навіть неприйнятно. Крім того, на засіданні Ради регіонів президент говорив про село. Почав з абетки, тобто зі шкіл. Віктор Янукович запевняє, закриття малопланових шкіл у сільській місцевості не лише доречне, а й необхідне заради якісної освіти маленьких українців. Це ж не школа, це знущання. Ми з вами це добре знаємо. Підвозити людей. На що люди скажуться? На дороги. Дороги забезпечити. Автобуси надати. І зробити школи такі, які б давали можливість дитині на селі отримати якісну освіту. Також Віктор Янукович доручив Кабміну створити програми, аби оцінити доходи селян і за потреби зробити так, щоб прибутки людей зростали. Відтак уряд має організувати їм робочі місця та покращити умови проживання у сільській місцевості. Безумовно, умови проживання людей на селі – це обов'язкова умова, яка повинна бути поруч іти, поруч з підняттям рівня економіки сільськогосподарського виробництва. Наше з вами завдання, безумовно, піднімати рівень економіки сільського господарства. Всі, хто мають до цього відношення, повинні денно і ночно над цим працювати. Наостанок президент звернувся до міністра закордонних справ із вимогою. Українські дипломати, на думку глави держави, мають просувати українські товари на ринок тієї країни, де вони працюють. Нарада з цього питання за участю послів найближчим часом має відбутися у МЗС. Прем'єр-міністр Микола Азаров занепокоєний розвитком будівельної галузі. За його словами, темпи будівництва за останні 8 місяців уповільнилися на 8%. Водночас зазначив, що ВВП за цей період збільшився на 1,5%. Позитивні показники демонструють, зокрема, добувна промисловість і роздрібна торгівля. А от у будівельній галузі наказав навести лад.
2 мільярди гривень цього року уряд перерахував регіонам на соціально-економічний розвиток. Це майже у півтора рази більше, ніж торік, зазначив Микола Азаров. А результату немає, занепокоєний прем'єр. Темпи будівництва уповільнились у середньому на 8%. Найгірші державні програми з будівництва житла розгортаються у Криму, на Житомирщині, Черкащині, Київщині та Севастополі. Очільник уряду наказав профільному міністру розібратися у причинах скорочення обсягів будівельних робіт та вирішити проблему. Окреме питання є до міністра регіонального розвитку та будівництва Анатолія Михайловича Близнюка. Ми прийняли закон про містобудівну діяльність. Ми спростили процедури початку будівництва, введення в експлуатацію житла, скоротили строки оформлення права на землю та багато іншого. А на обсягах будівництва це не позначилось. Виникає питання. Вони що, не працюють? Чи це проблеми на місцях? Натомість держава, за словами Азарова, йде на зустріч будівельним компаніям. Сприяти легалізації та збільшенню обсягів будівництва покликаний новий закон про регулювання містобудівної діяльності, який спрощує декларативні процедури. За 8,5 місяців цього року легально розпочато будівництво понад 60 тисяч об'єктів, наголосив голова Державної архітектурно-будівельної інспекції Олександр Рибак. Також важливим пунктом закону є надання будівельної амністії, що дозволяє введення в експлуатацію індивідуальних житлових будинків, зведених самовільно. А оформити право власності на будинок, що був побудований до 5 серпня 92-го року, тепер можна лише на основі паспорту БТІ. Також, учитывая, що амністія діє тільки до кінця цього року, і не всі граждане успеют воспользоваться последними упрощениями, мы вышли с предложениями о продлении срока самой амнистии и расширении временных рамок для построенных объектов. Теперь амнистии подлежат объекты, построенные до 12 марта 2011 года, то есть даты начала действия декларативных процедур строительства. Спростити життя уряд хоче і підприємцям. Микола Азаров наголосив, що вже йде робота із зменшення податків та регуляторного тиску на бізнес. Утім, підприємці повинні діяти відповідно. Держава повинна розглядати будь-яку допомогу вітчизняним виробникам як інвестицію. Не тільки з економічної точки зору, але й з соціальної. Тому уряд очікує від бізнесу підвищення соціальної відповідальності та збільшення інвестицій у розвиток українських підприємств. Перший мільйон гривень на розвиток бізнесу отримали чернівецькі підприємці від інвестиційного фонду «Буковина». Капітал фонду становить 3 мільйони гривень. Цих грошей, кажуть інвестори, повинно вистачити на створення 700 нових робочих місць. Ініціатор фонду, голова Федерації роботодавців Дмитро Фірташ, зазначив, що якщо такі фонди з'являться у кожній області, за 5 років можна буде створити до 26 тисяч робочих місць у сфері малого та середнього бізнесу та суттєво скоротити безробіття. Інвестиційний фонд з підтримки малого та середнього підприємництва «Буковина» розпочав фінансування перших 6 бізнес-проєктів. Прийняли рішення про початок інвестування і початок кредитування наших підприємців, підприємств і особливо молоді, студентської молоді Чернівецької області. В основу роботи фонду «Буковина» покладено досвід університету Кембриджа, де вже більше 40 років ініціативи студентів та молодих вчених успішно підтримують 3 фонди, що виділяють фінансування на створення нових товарів, послуг і технологій. Запропоновану ідею ми подаємо на розгляд інвестиційного комітету, який приймає остаточне рішення по доцільності її фінансування. Ініціатор створення фонду «Буковина» та його основний інвестор, голова Федерації роботодавців України Дмитро Фірташ, вважає, що двигуном економіки держави має стати малий і середній бізнес, а реалізація подібних проєктів тільки сприятиме розвитку країни. Сьогодні 85% ВВП України наповнюють 300 компаній, і тільки 15% дає малий і середній бізнес. Наша з вами задача – довести малий і середній бізнес до 40%. Якщо у нас це вийде, я буду вважати, що я не зря приходив в цю федерацію, я буду вважати, що ми не зря їздили по країні, і я буду вважати, що ми всі як бізнес
хорошо поучаствовали в процессе. У нас есть огромный потенциал рынка внутри страны. Этот рынок надо создать. Но этот рынок не создадут 300 больших компаний. Это создаст малый и средний бизнес. Фонд «Буковина» на данный момент є єдиним в Україні, який фінансує розробку перспективних ідей з нуля і здійснює пільгове кредитування проєктів в усіх секторах економіки. Серед переможців конкурсу на фінансування – фабрика лікарських зборів і фітопрепаратів, районна друкарня, проєкт з переробки харчових відходів в органічні добрива, туристичний проєкт «Сім чудес Буковини», а також компанія, що виробляє медичне обладнання для лікування переломів. Автор ідеї стверджує, що його проєкт дозволить виробляти медичне обладнання якісніше і дешевше закордонних аналогів, які використовують в Україні сьогодні. І до новин краю. У Заліщиках відкрили реконструйовану центральну районну лікарню, яка за рівнем технологічного оснащення є однією із найсучасніших серед районних закладів охорони здоров'я у Тернопільській, Чернівецькій та Івано-Франківській областях. Благодійником у цій справі став голова Ради Федерації роботодавців України, уродженець села Синьків Заліщицького району Дмитро Фірташ. Я хочу сказать спасибо большое строителям, подрядчикам, потому что они здесь жили. Я думаю, кто здесь работал, они видели, с какой скоростью, сколько времени ушло на это. Я хочу сказать спасибо губернатору, хочу сказать администрации местной спасибо, что поддерживали. То есть, потому что без всей этой коллективной работы было бы невозможно построить эту ситуацию. Я сегодня доволен тем, что эта больница, ну, по крайней мере, то, что мы видим по расчетам, она может обслуживать порядка 50 тысяч человек в год. Це якраз перша ластівка в Україні, де дійсно створені сучасні умови для тих, хто тут працює, хто тут лікується. І саме головне, лікарня оснащена самою сучасною передовою технікою, яка є в світовій медицині. Ми мали можливість це сьогодні побачити. І знову ж таки, і реанімобілі, які тут є сьогодні, що дійсно реформування медичної галузі, не на словах можна говорити, в цьому районі проблема вирішена. Начальник Держфінінспекції України Петро Андрієв та голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян представили новопризначеного начальника фінансової інспекції в області. Ним став колишній начальник УМВС України в області Федір Бортняк. Перед тим, як представити новопризначеного начальника Державної фінансової інспекції в області, начальник Держфінінспекції України Петро Андрієв подякував працівникам апарату за плідну роботу. Такого взаємодействия, взаимопонимания між всіми силовими відомствами не було, мабуть, за всі роки существования независимости України. И я вдвойне благодарен, потому что в конечном итоге каждый из вас видит вот те материалы, которые ложатся в актах проверок, инспекционных материалах, наконец-то реализуются, доходят до суда. Подсадовые особо притягиваются до відповідальності, чиновники различных уровней, все, кто запустил руку в государственный бюджет, получают по заслугам. Колишнього головного міліціонера області на новій посаді підлеглі зустріли оплесками та привітаннями. Він, у свою чергу, пообіцяв налагодити ще більш плідну роботу у колективі. Хочу вже від вашого імені запевнити і керівника Держфінінспекції, і керівника області в тому, що ми оправдаємо те довір'я, яке покладене на нас. Ми обіцяємо про те, що Держфінінспекція в Тернопільській області ніколи не пасла задніх, і ми ті всі добрі традиції збережемо, і я думаю, що нам ніколи не буде соромно дивитися в очі ні нашим керівникам, особливо в частині виконання запропонованих урядом, президентом реформ, тих завдань, які стоять перед нами. Ми будемо все це виконувати з належним чином і щастю. Під час зустрічі обговорили і перспективи розвитку краю. Сьогодні Тернопільщина на п'ятому місці з-поміж усіх областей України за рівнем розвитку. Голова облдержадміністрації Валентин Хоптян каже, що місяця ці показники зростають. Соціальні ініціативи президента, не так-то було просто їх виконати, але вони виконані. Як би там опоненти наші не хотіли, щоб було гірше, щоб вони були не виконані, все-таки вони все-таки виконані. І ці гроші були знайдені. І я вам скажу, тільки підняття пенсії в травні місяці в нашій області – це 34 мільйони. Вже в червні – 36 мільйонів, вже в липні – 37 мільйонів, в серпні – вже 38 мільйонів.
Це стільки коштів, а треба було і десь знайти. Не говорячи, що навіть по тисячі повернення, це стільки 6 мільйонів, мільйонів людей, так? Це 6 мільярдів. І вони поступово, бачите, ці кошти повертаються. 14 учасників зовнішнього незалежного оцінювання з Тернопільщини отримали максимальну кількість балів. Минулого року таких учасників було 22. Дещо нижчий результат цьогорічних випускників пояснюють зменшенням термінів підготовки до тестування. Тернопільщина – третя в Україні за результатами зовнішнього незалежного оцінювання з історії України, четверта – з англійської мови, п'ята – з української мови та літератури, хімії та біології. Більше половини учасників показали середні результати – від 150 до 180 балів. Наша область має, в принципі, позитивний баланс, так як і попередні роки. Ми маємо 14 учасників тестування, які отримали 200 балів, з них 9 – з міста Тернополя. Один із Залішівського району, один з Кременецького, один з Бережанського і один із Барського району. Відповідно до результатів тестування в нас є і позитивні моменти щодо таких предметів, як українська мова і література, історія України. Особливих змін у зовнішньому незалежному оцінюванні 2013 року не буде, каже Юрій Шайнюк. Однак планують додати ще один предмет – світову літературу. Більш ретельно стежитимуть за проведенням тестування. Буде 11-й навчальний предмет введений – це світова література. Знаємо про те, що тестування відбудеться в червні 2013 року. Особливі зміни процедур проведення тестування, ну і самого змісту тестових завдань не буде, так як є відповідні програми. Наразі регіональні центри оцінювання якості освіти планують завдання на зовнішнє незалежне оцінювання 2013 року. 9% вартості від усіх реалізованих через роздрібну торгову мережу товарів в Україні – засоби фармації. Вони займають п'яте місце за обсягом продажу після бензину, дизпалива, автомобілів та будівельних матеріалів. За інформацією Головного управління статистики в області, 9% від доходів тернополяни витрачають на ліки. А скільки витрачає на медицину середньостатистична тернопільська сім'я, розповіла Ольга Стрільцова, начальник управління обстежень домогосподарств. Витрати на охорону здоров'я, тобто купівлю ліків, на послуги, рентген-кабінетів, лабораторій, складає 130 гривень на одне домогосподарство, що складає 4,8% від усієї структури грошових витрат. Також управління обстежень умов життя домогосподарств проводилось опитування респондентів щодо самооцінки стану їх здоров'я. За даними цього опитування, 43 тисячі домогосподарств не змогли придбати ліків з різних причин. Основна причина, тобто 89,3%, занадто висока їх вартість. Про найпопулярніші препарати, які купляють краяни, ми поцікавились у завідуючій однієї із аптек. Хворі приходять і купляють ті ліки, які потрібні іменно їм від тої хвороби, якою вони хворіють. Але є досить популярні ліки, які можна назначати, як то кажуть, можуть собі брати без назначення лікаря. Це, наприклад, від печінки, там, есенціалі, від застою в венах, там, дроксивазіни, мазі, капсули. Вітаміни беруть, дуже часто питають, трави, фіточаї. На фармацевтичні товари жителі міста витрачають в середньому від 20 до 700 гривень. Це залежить від віку, пори року та інших чинників. Скільки грошей витрачаєте в місяць на ліки? Ой, дуже багато. Дуже багато, бо я маю групу воєнну і витрачаю багато грошей. Багато грошей. А якщо купляєте ліки, то від чого? Тобто з якої групи? За студні, від голови? От можете сказати? І за студні, і голова, і крутить руки, ноги крутить. І... Я ліками не лікуюся. Я переважно лікуюся природними засобами, там, чаями з трав різними. А таблетками стараюся лікуватися, тому що це переважно хімія. От тільки з аптеки йду. Без, звісно, пів пенсії, то точно. Тиск, всі ліки дорогі, казали, що подешевше, нічого не подешевшили. Кажуть, що може колись знизити ціни. Весь час, кожен день ліки.
До слова, за січень-червень 2012 року продаж фармацевтичних товарів склав більше 110 мільйонів гривень. Перев'язувальних матеріалів та предметів догляду за хворими – більше 12. У Тернополі демонтують білборди та сітілайти, які встановлені із порушенням вимог. Відповідне рішення прийняла міська прокуратура. Хто стежить за правильним розміщенням реклами в обласному центрі, з'ясовували наші кореспонденти. Частина білбордів та сітілайтів у Тернополі встановлені нелегально. Це виявила прокуратура міста. Однак на демонтаж більшість підприємців погоджується неохоче. Відразу легалізовують рекламу, кажуть в управлінні стратегічного розвитку Тернопільської міської ради. Нагальна проблема в місті і не тільки в місті Тернополі, бо й в містах, тому що дуже багато підприємців або організацій встановлюють нелегітимно рекламні площини або ж просто їх не погоджують. Яким чином, хто або що підлягає під демонтаж? Звичайно, що ми, працівники міської ради, не завжди знаємо, на чиїй території знаходиться дана площина. Чи це приватна власність, чи це комунальна власність. І тому, коли ми готувалися до документ про демонтаж, ми внесли в цей документ абсолютно всі площини, які, на нашу думку, які, по-перше, не мали дозволу. Всі рекламні площини повинні мати відповідний дозвіл на встановлення. Правила розміщення зовнішньої реклами у Тернополі частково змінилися. Це одна з причин демонтажу окремих рекламних щитів. Ми визначаємо, чи підходить дана конструкція в даному місті з естетичних, архітектурних норм. Чи не буде вона заважати, наприклад, з точки зору автомобільного проїзду, чи не буде вона заважати простим громадянам. Чи буде вона вписуватись, простіше кажучи, в даний пейзаж, чи архітектурні норми якраз нашого міста. Останнім часом значно зросла кількість білбордів. Деякі з них повинні демонтувати тільки через те, що вони пошкоджують комунікації. Душа обернена до пісні. Літературно-музичний вечір із такою назвою відбувся в обласній універсальній науковій бібліотеці. Захід приурочили 140-річчю від дня народження уславленої співачки Соломії Крушельницької. Відвідувачі бібліотеки, які зібралися у читальному залі, із захопленням слухали відомі романси і народні пісні. Колись світ чув їх у незабутньому виконанні Соломії Крушельницької. Нині творчість співачки пропагують студенти Тернопільського музичного училища, яке носить її ім'я. Це велика співачка, я взагалі нею дуже, дуже сильно захоплена і хочу також йти по її стопам, як правильно. Я думаю, що вона є надзвичайно сильна і потужна вокалістка, і неї можна тільки вчитися і добиватися. Бібліотека часто організовує для відвідувачів такі літературно-музичні вечори. На сьогоднішній захід, на літературно-музичний вечір, присвячений 140-річниці від дня народження Соломії Крушельницької, ми запросили шанованих тернопільських людей. Це Марта Михайлівна Подкович, Олег Степанович Смоляк, Олег Михайлович Герман, а також працівники музею Соломії Крушельницької «Шоубілі». Сьогоднішній захід відбувається з благословення самої Соломії. Ми хочемо запросити до себе більшу кількість читачів, слухачів, відвідувачів. Так як на нашому заході сьогодні присутні були студенти, а також викладачі Тернопільського музучилища імені Соломії Крушельницької. Присутні мали можливість дізнатися цікаві факти про життя і творчість видатної оперної співачки, нашої землячки, вагнерівської примадонни 20-го століття Соломії Крушельницької. На цьому я прощаюся з вами. До наступної зустрічі в ефірі. Приємного вам телевізійного перегляду. На все добре.